Чергове засідання Миколаївської міської територіальної виборчої комісії. 5 жовтня спливає термін виконання рішення суду стосовно реєстрації кандидатів у депутати міської ради від опозиційної платформи «За життя». Комісія приймає рішення без голови ТВК Тетяни Павлової. На вимогу 6 членів комісії просили зібратися всі члени комісії для того, що у нас дуже багато рішення судів є. Але голова проігнорувала зустріч з нами, проігнорувала засідання, не вийшла до нас на зв'язок ні вчора, ні позавчора. Тому ми зараз готуємо документи і рішення буде прийнято саме на засіданні, після того, як проголосують члени комісії. Були зареєстровані кандидати від опозиційної платформи «За життя», партія «Зелених» та «Розумна сила». Депутат Миколаївської облради від опозиційної платформи «За життя» Максим Невінчиний говорить, відсутність голови ТВК Тетяни Павлової та ще 2 членів комісії заважає роботі. Зараз робота комісії налагоджується. Вони інвентаризували всі ті документи, які були знайдені за допомогою спеціалістів зі зломів. Ми бачимо, що всі ті документи були надані комісії, але зникли документи ОПЗЖ, які я приносив 29 вересня, які знову перед цим зникли. Тобто доводиться приносити все ті ж документи, які ми приносимо постійно. Нагадаємо, Миколаївський окружний адміністративний суд 2 жовтня частково задовольнив позов політичної партії «Опозиційна платформа за життя» до Миколаївської міської виборчої комісії. Він зобов'язав останню прийняти одне з рішень – або зареєструвати кандидатів у депутати, або відмовити у їх реєстрації. Наскільки це рішення було законним, ми запитали адвоката Андрія Зінченка. Виборчий кодекс каже, що ніхто не може втручатися у роботу виборчої комісії. Також і Центральна виборча комісія, не дивлячись на те, що ця виборча комісія вищого рівня, вона може керувати процесом виключно з організаційних питань, між тим схилити комісію до прийняття того чи іншого рішення вона не може. Якщо комісія ходом своєї роботи порушує чинне законодавство, або не може зібратися, або іншим чином працює не у правовому полі, Центральна комісія може змінити окремих членів цієї комісії. До Миколаївської обласної територіальної комісії було прийнято інше рішення. Зобов'язали зареєструвати опозиційну платформу «За життя». Сьогодні голова облради Вікторія Москаленко подала апеляційну скаргу щодо незаконності рішення суду. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за вибором в Миколаївській області Дмитро Баштовий говорить, яке рішення буде остаточним – невідомо. Але вже 7 жовтня мають затвердити текст виборчого бюлетеня. Термін на оскарження там також є. Це 5 днів. Тому, якщо зараз вже був судовий процес, так, в будь-якому випадку якесь буде рішення. В інакшому випадку, я думаю, цю функцію на себе візьме Центральна виборча комісія. Є такі прогнози, якщо все ж таки територіальна комісія не прийме якогось рішення, вона або взагалі може розформувати склад територіальної комісії за грубе порушення законодавства, або загалом прийняти саме рішення по суті. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.